Десь близько на пів-дев'яту ранку до поліції надійшов виклик, що під час прогулянки з собакою жінка виявила останки тіла новонародженої дитини, дівчинки, віком близько 36 неділь. За вказаним фактом відкрите кримінальне провадження за ознаками злочину, передбачено статтею 115, це навмисне вбивство, додаткову правову кваліфікацію, природня смерть. Зараз труп дівчинки направлений на проведення експертизи для встановлення причини смерті. Хто мати та які обставини вказаної події, зараз ми будемо з'ясовувати. Ускладнює з'ясування обставин та пошуки матері те, що давність тіла дитинки десь від тижня до декількох місяців, тому ми будемо чекати на з'ясування причини смерті, будемо питати всіх, хто мешкає поблизу, можливо, вони бачили жінку, яка була вагітна, і після якогось періоду вона залишилась без дитинки. Тому тривають пошукові заходи.